Вечірні зустрічі. Доброго часу доби, пані та панове. Доброго всім вечора. Сьогодні у нас субота, а це значить, що ви слухаєте не просто програму «Вечірні зустрічі», а програму «Реакція». Сьогодні ми будемо так чи інакше розглядати, як саме реагує суспільство на те, що відбувається навколо нас, на те, що ми проживаємо, на те, що проживає хтось поруч. І сьогодні у нас, я одразу представлю гостя, сьогодні у нас в гостях музикант, лідер гурту «Телері» Леся Рой. Доброго дня. Доброго вечора. Доброго вечора. Значить, шановні слухачі, я не представився, перепрошую. Мене звати Юрій Чабан, а за режисерським пультом у нас сьогодні Олена Сингаєвська. Ефірний телефон. Всіх, кому цікава дана розмова виявиться, всі можете телефонувати, долучатися, задавати запитання гостеві, коментувати, ну і, власне, проживати цю вечірню годину, ці вечірні зустрічі разом із нами. Для початку, я думаю, що от коли ми до того моменту, коли ми перейдемо до безпосередньої розмови з гостем, з Лесею, сьогодні ми, я ж кажу, будемо розповідати трошки отак от про те, як саме музика може бути донесена до іншого, до не такого, як ми. Ну, от, я розумію, що, можливо, хтось вже почав здогадувати, що... Торкнемося такої теми, болючої сьогодні теми для України, теми Донбасу, теми Криму, можливо. От, а зараз давайте послухаємо от гурт «Телері», який він є, от просто без такої гостро-соціальної складової, яка надалі піде. Давайте от послухаємо. Стелять верби над водою, зеленіє віти. А на вітах гойдаються нехрещені діти. Ой, їх батько оцурався, а рідная мати не в колиску, а у воду їх поклала спати. Ух, ух, солом'яний дух, ух, ух, солом'яний дух. Солом'яний дух-дух над річкою бережечко, тихо йде дівчина, несе діточок сповитих, плачемо причина. Проспівали треті півні, потопила діти, сама пішла у шиночок горечко втопити. Солом'яний дух, я два шаги пропила, а за треті дудника найняла. Заграй мені дуднику на дуду, може своє горечко забуду. Солом'яний дух. Солом'яний дух-дух, ух-ух, солом'яний дух-дух, ух-ух, солом'яний ду-ду-ду-дух, ух-ух, солом'яний дух-дух, ух-ух, солом'яний дух-дух, ух-ух, солом'яний дух-дух. Чорна хмара насуває, сонечко не гляне. Лежить мати хвора в хаті, лежить та й не встане. Віддала колись русалкам свої діти в прийми, а тепер хотіла б вмерти, та земля не прийме. Солом'яний дух,
Це був гурт Телері і Леся Рой, от безпосередньо, як, з якою надалі ми вестимемо розмову, яка от зараз знаходиться поруч. І от, хто вже стежить за нашою програмою, знає, що в програмі «Реакція» ми часто, час від часу коментуємо пости в соціальних мереж, коментуємо пости тих чи інших таких от більш-менш публічних, медійних людей. І от я почну за такого от невеличкого такого посту. Артем Поляжака є такий. Пост такий маленький. Будь ласка, Леся, прокоментуй. Східнякувати – хороше слово для визначення мистецько-волонтерського явища. Все, це весь пост. От цікаво, цікаво коментар, власне, твій стосовно східнякувати. Це таке от нове слово для визначення, як тут він ще раз написав, оцього от волонтерського, волонтерсько-творчого от явища. Не знаю навіть, що... Що сказати щодо такого визначення і що сам Полежака має на увазі. Дуже я ціную його вірші, нещодавно написала пісню на один з його віршів. А щодо його розумних, розумкуватих, як можна сказати, щодо сіднякуватих визначень, то не мого це розуму діло і не можу щось робити інакше, крім захоплюватися. Розумний, аж страшно. Ну, це от, власне, коментар. Це коментар до посту у Фейсбук. Леся, а можна сказати, що ти східнякуєш? Тобто, я маю на увазі, ну, тобто ти, наскільки мені відомо, неодноразово була на Сході зі своєю музикою, навіть не з такою музикою, яку ми тільки що слухали, а з тією, яка от, ну, прозвучить трошки пізніше, я попрошу, щоб ти щось заграла. Та музика, яка покликана донести якусь альтернативну картинку світу, альтернативну картинку буття для Сходу. Чи... У мене немає такої музики, яка хоче донести альтернативну картинку світу для східників. Ну, тому що під час Майдану моя муза образилась на сучасних потвор. Взагалі ми писали про містичних потвор наших українських. Ну, це у тебе така домінанта у всій творчості, в принципі. Ну, це тільки в україномовній творчості, бо я ж із Іллічівська виростала в Криму, і, звісно, російськомовна творчість у мене геть інша. Тобто, коли гурт Телері 98-го року був створений, ми грали російськомовні мої пісні аж до 2006-го, коли прокинулась українська муза і стала приносити мені в дзьобику пісні про мавок, потерчат, чугайстрів. І от була вона, була, аж поки не трапився Майдан, і тоді прокинулась третя муза. Вона взагалі не має схильності до української чи російської мови. Вона просто дуже войовнича і зла, і вважає, що музика і пісня, і слово – це також зброя, як Леся Українка казала. І тому, каже, такі з'явились сучасні потвори, що треба їх бігом бити, чим можеш, а можу я бити їх піснею. І, власне, з того періоду і гімн тітушок, який, звісно, не має до Сходу ніякого відношення, і яблучко про Азарова, і пісня про Беркут. Ну, а потім, коли Путін почав уже відкриту агресію, то почались пісні про нього. Але я не вважаю, що ці пісні можуть якось змусити змінити думку альтернативно мислячих людей. Ну, а якщо ці пісні не можуть змінити думку тих, хто проживає на Сході, хто до сих пір так сумнівається стосовно того, чи є карателі, чи є тут якісь там страшні жидобандерівці, які от намагаються знищити всіх людей, які знаходяться там, десь на Сході, які говорять російською мовою. От вірять вони в це. А дивись, Леся, тут же справа яка? Для чого я співаю? Справа в тому, що переоцінка цінностей – це надзавдання будь-якому. Це банальну річ, скажу, але якби, ну, в гіпотезі, аксіома. Мої пісні, це, ну, я так, як мені нещодавно у Броварах на патріотичному теж фестивалі підійшов дядько і сказав, ви схожі на міномет. Тобто я вважаю, що мої пісні – це теж такі собі снаряди, котрі допомагають нашим воякам, підтримують їхні зусилля. Я не орієнтуюсь на тих, хто сумнівається, або тим більше на своїх ворогів. Я хочу, щоб мої пісні були гвістками у віка їхніх трун.
так, моральних. Тобто принизити їх своїми піснями, показати, що ми з них насміхаємось, ну а наших вояків цим підтримаємо. Підбадьорити, підтримати, якби ну, додати так, такої от ще такої от музичної зброї, скажімо так, ну, посилити. А так ти взагалі виходить на тих, хто сумнівається, на тих, хто є, ну хай не ворогами, але такими от латентними расистами, тут буде умісне це слово. А на них взагалі не орієнтуєшся. Оце просвіщення непросвіщених. Ти не ставиш за мету? Знов таки кажу, у мене є муза. Вона приносить мені пісні. Я не прошу, а дай мені, будь ласочка, отаке, щоб латентні якісь оці ватніки стали не латентними або не ватниками. Тобто пісня приходить. Ну, ти ж сам казав, що передача – відгук суспільства. От я частинка суспільства, і у мене відгук такий, що зараз моїх друзів вбивають, вони самі когось, я сподіваюсь, вбивають. І, ну, от, формулювання, і тому, я сподіваюсь, вбивають. Так, да, я дуже зла, і ще з Майдану. Зла мені... на тих, хто прийшов у моє місто, у мою країну і почав оцю війну. Ну, але ж скажи, що ти не хочеш миру. Скажи, що ти не хочеш, щоб настав цей мир. Який цей мир? Мир буває різний. При Януковичі був мир? При Януковичі не було війни. Я не залажу зараз в політичні дєбрі, але будь-який мир краще, ніж війна. Ні, Юра, не будь-який. Он, коли Гітлер відкусив Сугєти, Судети, да, Польщу, всі казали, так краще, добрий мир, поганий мир за добру війну. І коли отакий добрий мир стає вже над метою, поганий, тобто мир, то війна вже теж стає дуже поганою. Він не стає над метою, але от мені тут саме слово «війна», яке втомлює, яке, ну... Слово втомлює, то поїдь на передову і втомися снарядами. Я розумію, але ж чи не нам... я не знаю, я чомусь думав, що от таке надзавдання – це загасити пожежу. Звичайно, зі зброєю в руках, звичайно, десь виграти війну. Якоюсь мірою дійсно завоювати прихильність. Ну, це теорія, не хочу в ці дєблі залазити знову ж таки. Програма «Реакція», у нас є така от рубрика «Реакційна творчість». І зараз от ти сидиш з гітарою в руках, слухачі це не чують, тому що радіо у нас так, у нас тут, у нас ще так. Є дзвіночки, от «Реакційна творчість» почекає, давайте приймемо дзвіночки, а потім буде «Реакційна творчість». Алло, доброго вечора. Доброго здоров'я. Доброго вечора. Це Віталій Вінниччина. Я дуже радий вас вітаю. Надзвичайно приємно вас слухати. І таке дякую. Питання. Пані Олесю, ви казали, що ви співаєте про українських потвор. Ну, зокрема, мабуть, і про легендарних, і про будь-яких інших. Я хотів би вас запитати, чи можливо запропонувати. Справа в тім, що вже 1000 років приблизно українцям відома потвора на ім'я Єгова. Ну ж, як вона описана у Біблії як потвора, то це... Oh my God. От, і, власне, є потворність зовнішня, описана в Біблії, але є ще одна потворність. Я якось замислювався, у чому мій гріх чи провина перед цим чудовим міфічним персонажем. Виявляється, як я зрозумів, у тому, що я народився і цим зіпсував її настрій. Так, і можливо, пане. У мене є пісні на біблійну тематику. Я от що хочу сказати. Можливо, це дійсно тема є якоюсь мірою актуальною, можливо, ця тема є якоюсь мірою потрібною, до якої потрібно доторкнутися, яку потрібно обговорити. Але ж ви слухайте уважно, ми зараз трошки не про це. От ні, але так. Пан запитав, чи не думала я про це написати. У мене є і про Бога Отця, і про Бога Сина, якби і про їхні це стосунки, і пісні. І, ну як, я не чув. Ну не чув, в мене багато пісень. І є у мене про Молоха, але в основному, звісно, я зосереджена на українському фольклору, а все-таки єврейські книжки ми не можемо віднести до української міфології. Так, от у нас ще один є дзвіночок. Давайте, так? Доброго вечора. Доброго вам. Вечора. З Волині, з Луцька, з Лесиного краю, то Євгенія Кирилюк.
Ви знаєте, я ще до слухача повертаюся до тої вашої розмови. Я і вас, пані Лесю, розумію, і вас, пане ведучий. Чому вас, пані Лесю, розумію? Тому що мимо роботи моєї доньки, мимо вікон, ой, ну майже кожну неділю проносять Свято-Троїцького собору в Луцьку на театральний майдан, де стоїть наша Леся в тій німій скорботі, цих хлопців, і ставлять на східцях театру імені Шевченка і те прощання, і по троє сиріт, і вдови, і матері, і я вас розумію, і вас, мудру людину, мужчину, я теж розумію. Тому що те, що робить наша влада, кінця і краю цій війні не так бачити. А це ж цвіт нашої так, нації. Так, ми почули вас. Це дійсно от слушний досить коментар. От оці от труни, оці от, які повертаються вже, як це зараз говорять, вантаж 200, це складова війни. І якраз те, про що я кажу, мир. Мир, мир. Я хочу, щоб був мир. От, ну, у нас ще є дзвіночок. Давайте приймемо ще, чи два навіть дзвіночка. Давайте приймемо два дзвіночка, а потім Леся Рой прокоментує, якщо буде що коментувати. Якщо ні, то перейдемо до рубрики «Реакції на творчість» і послухаємо, власне. Добрий вечір. Доброго вечора. Це Михайло Здобин вас турбує. Я хочу вам свою думку теж додати до вашої передачі. Цей мир, мир, мир скрізь. Мир – це непогана річ, а взагалі-то в нас за комуністичних часів годували фразою «перекуємо мечі на Урала». Але чомусь дуже замовчували, що вона продовжується так «перекуємо Урала на мечі». І далі продовження було «перекуємо списи на серпи». А далі продовження було «перекуємо серпи на списи». Тобто треба очистити Україну від кацапо-фашистської нечисті і далі говорити про мир. Так, думку почули. Дякуємо. Дякуємо, думка теж. Ну, варта уваги. Зараз, я думаю, ми на цю тему поговоримо. Давайте ще один дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Я Наталка, святом нашого чудового Києва. Пані Лесю, продовжуйте далі. Хочу подякувати за вашу творчість. Я маю декілька дисків із вашими автографами. Ви знаєте, то вами зверху керують пісні влучні. І дякую вам за все. Дякую, але ви щасливіші за мене, бо у мене немає жодного диску. Мен за 17 років життя нашого гурту не записали жодного диску. Так що цікаво, звісно. Лесь, я десь на фестивалях твої диски бачив. Пірати працюють. Але на них не може бути моїх авторів, бо я їх не бачила. А, ну це так що, можливо, мене з кимось плутають. Можливо, а можливо і не плутають. Ну що ж, а давайте, я не знаю, давайте отак от коротко прокоментуємо перед тим, як перейти до рубрики «Реакції на творчість», а ми коротко прокоментуємо ці три слухача. Я нагадаю, перший, так? Другий, пам'ятаєш? Ні? Ну, от про те, що перед тим, як почати створювати, потрібно зруйнувати. Потрібно зруйнувати те, що було. Там, ну, тобто, ну, якщо перевести... Мені здається, що все підходить якраз до того, що ми і говорили. Що не буде нормального... По-перше, війна залежить не від нас. І якщо ми опустимо руки, то нас просто не лишиться. Нас просто, як динозаврів, витіснять якісь щурі, як це вже було в історії. І ми тому не маємо іншого вибору, як боротися. А от саме методи цієї боротьби – це вже... Я не політик, я бачу свою ниву діяльності, їжджу, виступаю по містах Сходу. І у частинах військових, тобто у містах для того, щоб підтримати прихильних до української держави людей, ну і солдатів підтримати морально те, що у них щодня гинуть товариші. Тобто от я бачу свою таку потрібність і виконую свою справу. А от уже там якась висока політика, хай нею політики займаються. А, так, ну, почули. От у нас є, здається, ще один дзвіночок, давайте приймемо його. Доброго вечора. Доброго вечора. Це Валерій з Києва. Я, до пані Лесі, я не проти ваших пісень, вони дуже потрібні. Але ж у мене таке от, ну, таке зауваження.
як ви вважаєте, чи може рекомендувати не проводити свят зараз? От, припустимо, День Києва, ну, зібрати кошти замість цих парасольок, зібрати кошти і купити камуфляжні хлопцям ці, ну, накидки, отаке, в такому сенсі. От, дякую дуже. Цікаве питання. Нещодавно, буквально кілька днів тому, наприклад, на Троєщині місцеві активісти попросили владу, сказали, ми хочемо провести тут своє свято, ну, теж зібрати гроші. Ну, свята людям потрібні, це однозначно. А що за свято? Ну, просто десь от на районі зібрати, зробити якийсь концертик, де групи, ну, зіграють. З благодійною складовою? Ну, да, так. І представники влади сказали, ні, ви не смітите, ні, у вас будуть п'яниці і бійки. Але в результаті сказали, ну добре, ми не будемо вам заважати, але не будемо і допомагати. І от не було ніяких ексцесів. Тобто у нас взагалі українці добре самоорганізуються, як бджоли, можливо, у вулику. А зараз, після того, що під час Майдану ми побачили свої можливості, набагато більше, ніж ми самі про них думали, то зараз, ну, не можу сказати, що все вже ідеально стало, але набагато люди стали вірити більше в себе. І тому, ну, чи потрібно виділяти з бюджету гроші на свята? Ну, швидше за все, ні, бо є на що виділяти. Чи потрібні фейерверки, скажімо? Ну, швидше за все, теж ні. Але чи забороняти людям, от, скажімо, як зараз, вийшли майстри і на Андріївському узвозі виставили свої картини. А десь поставили невеличку сцену, і музиканти грають, і звеселяються люди. Ну, це додає снаги. Так що я думаю, що на аматорському рівні створюється атмосфера якоїсь певної радості в той момент, коли навколо гора, і, можливо, дійсно, от, для того, щоб не впасти просто взагалі духом, і для того, щоб абсолютно не сконати і не заплакати отут на пустому місці, можливо, дійсно потрібно десь святкувати, десь радіти, от як Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась. Тобто це навіть і в цьому ключі. Так, ну, я думаю, що наразі ми все-таки перейдемо до рубрики «Реакції на творчість». І Леся нам заграє. Заграє. Радіо «Культура». Мене звати Юрій Чабан, це програма «Реакція», вечірні зустрічі. У нас в гостях лідер гурту «Телері» Леся Рой, якій ви можете задавати запитання. Але трошечки згодом, наразі Леся, от Лесю, виконай щось, от те, що є дійсно реакцією. Те, що ти можеш назвати от однозначно реакційною творчістю. Ну, я знаю, багато в тебе таких пісень, але от, ну, я не знаю навіть, що. Пані з Луцька, що вам дозвонилась, говорила про те, як зустрічаємо ми полеглих наших воїнів, але от у чому контраст, ну, з нашими, не побоюсь цього слова, ворогами, тобто з тими, хто приходить на нашу землю і вбиває, і самі гинуть, то це реакція суспільства в Росії. Тобто, коли загинуло багато псковських десантників, вони сказали, ні, нічого не знаємо, це не десантники, а може і десантники, але вони звільнились, ну а зараз те саме і з усіма полоненими військовими, від них відмовляються, хлопці самі в шоці, бо вони ж все-таки воювали, ну, за державу. Ну і от, ну, про цей факт ми знаємо. Це надихнуло мене на пісню. Окей, тобто новенька, вау. Нынче Путин объяснял, что ни с кем не воевал. Кто-то танки взял на рынке, а ракеты своровал. Снарядился, двинул в путь, а если спросит кто-нибудь, государственная тайна, ты улавливаешь суть. У верблюда два горба, у укропа два раба, а у псковского десанта незавидная судьба. У верблюда два горба, у укропа два раба, а у псковского десанта ни таблички, ни гроба. Мажет Путин бутерброд, а все мысли про народ. Не готовит ли коварно он какой переворот? От раздумий отощал, с журавлями не летал, а мамаш и жен солдатских всех госдеп завербовал. У верблюда два горба, у укропа два раба, а у псковского десанта незавидная судьба. У верблюда два горба, у укропа два раба,
А у Псковского десанта ни таблички, ни гроба. Вот и бродят, как во сне, по Донецкой стороне. Вроде вышли на ученье, только гибнут на войне. Знает каждый генерал, кто солдат туда послал. Но зато из генералов ни один не пострадал. У верблюда два горба, у укропа два раба, а у псковского десанта незавидная судьба. У верблюда два горба, у укропа два раба, а у псковского десанта ни таблички, ні гроба. Це була Леся Рой, і отака от, власне, реакційна творчість. Ну, що тут скажеш? Це дійсно реакція на от найостанніші події, ті події, які, я думаю, у всіх на слуху. А, так, ми знаємо, да? От, ну, власне, хотілося б почути коментарі наших слухачів. От саме тільки, шановні слухачі, от хотілося б дійсно коментарі. Коментарі по темі. От наскільки ви вважаєте, що така творчість сприяє якоюсь мірою, чи наскільки вона потрібна взагалі. Так, нагадаю, телефон 044-239-62-95. Це програма «Реакція». У нас в гостях Леся Рой, лідер гурту «Телері». А програма «Реакція», ми досить часто коментуємо, я ж кажу, я зачитую пости в соціальних мережах. От наступний пост, який я прочитаю, це він трошки не пов'язаний, можливо, напряму з темою, але ну, то є такий художник Іван Семисюк, я знаю, що ти його знаєш, так, Лесю? Знаю. Знаєш. От, він написав вчорашній такий пост. Відгоділи в карателі. Карателі – це таке кафе. Відгоділи в карателі презентуху книжки «Щоденник Україножера». Так. Також на білий світ з'явився павіан Томас Якович з нової, поки не виданої книженці «Еволюція або смерть». Очевидно, мавпун тепер має шанс зажити своїм власним життям. Я підкреслюю, що я тут хочу зосередити увагу якраз на такому неймі, на такій назві кафе, як «Каратель». Зараз я продовжу цю думку. В даний момент, от зараз, в цей момент, от в Києві відбувається «Севама Фест», це такий фестиваль літературно-мистецький, теж він там більше уваги якби приділяється сучасній українській літературі. І цей фестиваль теж відбувається в такий от новий нейм в ресторані «Укроп». Відчуваєте, так, слухачі? Там каратель, а тут укроп. От, і от у мене запитання до нашої вельмишановної гості, до Лесі Рой. От стосовно от таких от новомодних назв, які сьогодні просто скрізь і всюди. Я не буду ще перераховувати по пальцю. Такі назви є і у Львові, і в Білій Церкві, і в Ніжині. Це те, що я бачив. Але от дві таких назви конкретно. Вчора художник Семисюк, художник і письменник, так? Він презентував свою книжечку в кафе «Каратель», а сьогодні фестиваль «Севама Фест» пані Оксани Яблонської відбувається в кафе «Укроп». От наскільки, ну я розумію, самостюп, таке самоіронія. По-перше, фестиваль «Севама» буде завтра, я теж він в ньому теж беру буде участь. А по-друге, українці завжди відрізнялись тим, що будь-яке образливе, ну, з погляду ворогів прізвисько, вони перекручують і беруть собі до зброї. Тобто, ну, вже вата сходить піною, як би чимось придумати таке образливе. Ви там хунта, ми кажемо, хунта, зараз постріляємо усіх. Ви там карателі. Да, карателі, просто, і работорговці. І от я ж теж написала пісню, ну, на повному серйозі по російськими каналами йшла чутка, що ну, кожному видають клаптик землі і два раби. Ми кажемо, добре, і вже починаємо будувати такі плани. А ти що, вже отримав рабів? Ні, я тільки Кличкові заявку подав. А ти що, клаптик землі? Та дали там, але на Донбасі, а там ледацюги живуть, і немає сенсу брати, краще десь заміняти. Тобто не можуть імперці придумати чогось такого, чого ми не використали б для своєї користі. Ну от дійсно, справді, от просто ну мені важко уявити, що, наприклад, десь там в Макіївці буде кафе «Ватнік» чи от щось. Ну от це якраз показник. Це показник. Так, а можливо, Лесю ще якусь пісеньку до того, як ну чи як ти гадаєш? Mm-hmm. Можеш, так? От ще теж щось із того, що можна дійсно назвати реакційним.
За останній рік. Ми минулого літа так їздили і перехопили потаємний сигнал сепаратистів до Путіна. На Зелло? Перехопили їхню таку телеграму, начебто, з проханням про допомогу. Забери меня из Новороссии, атаманы все меня бросили, поманили баблом и наградами, обеспечили даже градами. Сердце ноет, и жопа посечена бандерлогами бесчеловечными. Сигареты и водка кончаются, и кадыровцы домогаются. Забери меня до исхода дня. Ночью я боюсь, что вернется гнусь бородатая. Забери меня, должен я признать, больше не хочу я играть в войну. Забери меня, забери меня из Новороссии. Не встречался здесь я с пиндосами, зато местные стали сердитыми, называют нас паразитами. Нам казалось, что мы терминаторы, но увозят нас рефрижераторы. Забери меня по-хорошему, а то скоро копыта отброшу я. Забери меня, дай приказ Кремля, пограничникам в наши личности не вели стрелять. Забери меня, жаба злобная, раз не победить, то пора валить. Забери меня, забери меня. Це була Леся Рой. Просто зараз, просто тут, в студії, от на Радіо Культура, в програмі «Реакція», вона виконала свою таку пісеньку, пісеньку, яку по-справжньому можна назвати реакційною, тому що ми розуміємо, про які саме події це все співається, і над чим це така от, стосовно чого відчувається ця насмішка. От. А стосовно наступного хотів запитати. Леся, от ти була там, ти була неодноразово на сході, спілкувалася, я так розумію, і з проукраїнським населенням, і з солдатами, і, ну дійсно, спілкувалася ж ти із тими, хто по ту сторону барикад. Тобто... Ні, от і що, вони бояться до мене підходити. Тобто ти навіть не було діалогу якогось з тими, хто вірить, вони що приїхала каратель Леся Рой. Вони вискакують, було пару разів, скажімо, грали ми на... в військовій базі, де були колишні беркути і даїшники. І коли ми співали насмішкувату пісню про Путіна, потім вискочив один дядько, такий рочків за 40, здоровезний, ну видно, що беркутівець. І кажеш, як ви насмілюєтесь таке про Путіна співати? Ви його хоч бачили, але ну, діалогу не було, бо я на нього глипнула. А ще на нього з цікавістю поглянули його ж товариші. І він так бігом позад спини заховався. Ну і так само десь чи в Сєвєродонецьку, чи десь ще було, що ми грали на площі міста, і до сцени прибився якийсь дядька, що став кричати, що ми американські найманці, чи що. Але я встигла тільки сказати в мікрофон, люди, дивіться, останній ватник у вашому місті. І коли на нього звернулося, а вже був вечір, коли на нього звернулись промінчики усіх мобілок, фотокамер, відеокамер, він відчув себе... посеред зоряного неба і загальноміської ваги, і він теж швидко випарувався. Так що я не сказала б, що це діалог. Вони можуть тільки підскочити до сцени, щось вигукнути там образливо, там карателі чи піндоси. Укропчики. Ні, не кричали укропчики. І втекти відразу, бо вони самі почувають себе незручно у своєму ж рідному місті. Так, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо наступного дозвонювача. Алло, доброго вечора. Це я, так? Так, це ви. Добре. Трошки тихіше, будь ласка, приймай, зробіть, іде зав'язка по звуку. А я його зовсім вирубив. Значить, ви знаєте, наскільки я знаю Росію, а я там 8 років прожив, бо я тисячі літ проклята. Так оце якраз те, що там треба, це б'є якраз в
Якщо то добавки не дозволити, обіцяє наш кумір нам построїть русський мір. Щоб войти нам в русський мір, нас построїть конвоїр. Будемо жити ми в русском мірі, як у Путіна в сортірі. Унітази золотые, глотки водкой залітые, потому що русський мір – це вічний громкий пір. Даже якщо ти вампір, ти годишся в русський мір. Будеш ждати нас в русском мірі, неизбежно харакірі, потому що русський мір – це заглотний лютний звір. Хочеш вір, а хочеш не вір. От век свободи не віддачу, такі речі їм давайте їм побільше, і ви знаєте, і орда розвалиться. Це ваша творчість про русський мір, так? Ну, все народне, буде вагатися народне, так сказати, народне. Так, ну народне. От бачите, народне. У що вже сьогодні переростає народна творчість? І мабуть не безпідставно, та що там мабуть, не безпідставно. От, а я от хочу трошки змінити нашу розмову трошки в інше, от так от перевести трошки в інше русло, стосовно діяльності чи бездіяльності нашої влади. Тобто, я зараз зачитаю пост громадського діяча, абсолютно проукраїнського, громадського діяча, який проживає в місті Макіївка, який наразі його рух «Ответственные граждане», вони допомагають дітям на звільнених територіях. Це Енріке Менендес, це хороший знайомий, якби, скажімо так, людина, який от ну, який я чомусь довіряю, так? Хоча особисто не знайомий, я знайомий, якби, ну, знайомий з його знайомими, з хорошими. От. Я от прочитаю частку посту, можливо, весь не прочитаю за браком часу. От. Я думав, що максимум принижень і образ на блокпостах ми вже пережили. Коли до кожного ставляться, як до потенційного злочинця, не дивлячись на презумпцію невинності, що там з нею, до речі, скасували вже. Коли догляди так прекрасні, що в підозрі пакети з жіночою нижньою білизною теж стають предметом дослідження естетики заради. Коли в автобусі людей змушують співати гімн України після того, як Україна заради підвищення лояльності протримала їх 5 годин у черзі, не вірив, поки сам не побачив. Але немає, це не все. Тепер відразу розстріл і пише не хворий на голову бот, а заступник начальника МВС Донецької області Ілля Ківа. Так, я теж ці бачив, ну, тобто такі от досить, ну, звичайно, що це просто емоції. Це емоції до тих, хто зайшов на нашу територію. Це от стосовно цих, але стосовно того, чи після цього всього, от він трошки пролисну нижче, от продовжує. Донецькій область. Ні, я трошки не скопіював. Резюмуючи, він пише про те, що чи після оцього всього місцеве населення буде лояльною до України. Про те, що от да, вийшло те, що, ну, що там називати, ну, багато хто про це говорить, Донецьке гетто. Тобто я не можу виїхати, якщо там, я не можу, ну... Що означає, я не можу виїхати? Я маю на увазі перебування на блокпості впродовж тривалого часу. Це так само, як на блокпості з Криму. Ну, я розумію, що йде війна. Це виправдано, ну, звісно, бувають ексеси, але взагалі, ну, під час війни, ну, це правильні заходи безпеки. Тому що пару місяців тому був випадок, коли волонтер у Чернігів привіз 3 заряджені гранатомети і роздав їх по школах, в музеї. І один з гранатометів вистрілив. На щастя, не під час екскурсії, а під час опису тільки, коли інвентаризації. Але вчительці снаряд втрапив в груди і розірвав її просто. О, май гад. І тому, ну, зрозуміло, що багато хто, можливо, там із непоганих навіть міркувань, просто як сувенір з собою везе патрони або й гранатомет, або й заряджений. А як? Леся, а як простим людям, які живуть там, які абсолютно проукраїнські налаштовані, які займаються там дійсно громадською діяльністю, я зараз можу ще по пальцях перераховувати, я досить багато знаю там, ну, людей, які сьогодні перебувають там, на окупованих територіях чи у прифронтових місцях, містах. І як от цим людям, ну і як зробити так, щоб оця прірва між тими, хто там, і тими, хто тут зменшувалась. Як побудувати місток між тими, хто там, і тими, хто тут? Якщо ті, хто там, теж проукраїнські налаштовані. Юра, мені здається, що немає ніякої прірви.
між тими, хто тут, і тими, хто там, що, ну, мені здається, що ти це так перебільшив. Ну, не знаю. От давайте послухаємо наступного дозвонювача і продовжимо розмову. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Шановна радіокультура, яку я слухаю вже багато років, я хочу подякувати за те, що запросили таку надзвичайну людину, як Лесю Рой. Ви знаєте, Лесічка, я вас слухаю, я просто пишаюсь тим, що у нас є такі обдаровані молоді жінки, дівчата. Я вважаю, що мужчини наші повинні брати з вас приклад, щоб вони теж вишукували собі оту сміливість, оту мужність, от той патріотизм. Ви надзвичайно талановиті, з гумором таким. Ну, мені здається, що ви така сильна особистість, що просто я, чесно кажу, вже, ну, не можу просто підібрати слів, наскільки мені подобається те, що ви зараз нам виконали. І те, що ви взяли музику, от навіть ту пісню, на яку співає Газманов, це ж прихлібателі московського трона, а ви на цю музику їхню і такі тексти. Так, я просто так і було задумано. Дякую. Молодчинка, я сама музикант, я скрипалька, я слухаю, мені подобається, як ви співаєте і граєте, і взагалі масу викликаєте емоцій. Правильно, і мужчина правильно вам сказав, що можна порівняти вашу творчість з бойовими якимись цими снарядами. Точно, це настільки сильно. Так. І хотілося, щоб чаще це звучало, щоб більш широко звучало, щоб це чули наші навіть люди, які у нас, може, ходять трішечки, не розуміють, що до чого, щоб їх теж якось теж струснуло. Але щоб до Росії це, воно дійде. Ми почули вашу думку, на жаль, просто часу обмаля, у нас є ще один слухач, дійсно, дякуємо. Леся, я думаю, дякую теж за такі коментарі. Так, взагалі мені пишуть і псковські десантники, наприклад, вони підписуються, що вони псковські десантники, і теж, ну, з Росії пишуть коментарі. Найбільше їх бісить саме те, що ми беремо отаких от пропутінських гуртів в пісні. Ну, я їх беру і споганюю, і це їх дуже вражає, і я з цього тішусь. Абсолютно, абсолютно творчість доречна. Давайте послухаємо наступного дозвонювача. Добрий вечір. Добрий вечір. Євгенія, Київ. Дуже коротко. Пані Леся, мені дуже приємно слухати ваш правдивий, чесний, прямий голос на фоні багатих наших лукавців, хитромудрих таких, наших каналів, наших таких всеядних ведучих і журналістів. Наші журналісти – це наша біда, розумієте? Вони такі якісь роблять вигляд, що вони ні при чому і ні до чого. Дякую вам, Леся, дуже. Будьте здорові, щасливі. Дякую, але журналісти дуже різні. Скажімо, товариш наш Олексій Бик, журналіст, він із перших днів пішов у батальйон «Правий сектор» і от, ну, пише і чудові вірші, і статті пише, і при цьому сам знаходиться на фронті. Так що журналісти дуже різні є. І такі, що лізуть в саме пекло, і такі, що йдуть, ну, простими солдатами, і музиканти. Так що нас багато, нас не подолати, як казали. Да, давайте, я думаю, Леся, ще, мабуть, одну пісеньку якусь, якщо є. Ну, на початку передачі зайшла мова про такого собі великого українського поета Артема Полежаки. Полежака є, да. Такий, так. Да. Він написав віршик і виклав його в інтернеті. Я цей віршик прочитала, він мене так вразив, що я вирішила скомпілювати його із старовини бретонською піснею, ну і там свого трохи додати. Це теж щось реакційне. І, ну і така вийшла пісня, досить новенька. А як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну? А як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну? А як ти підеш на війну? За свою рідну сторону, за свою рідну сторону. Як ти підеш на війну, в тебе ж борги і кредити, в тебе дружина і діти. Як ти підеш на війну, як ти попреш у бій, в тебе ж задишка і нирки, в тебе живіт і печінка. Як ти попреш, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну,
А як ти підеш на війну за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону? Як ти будеш вбивати, ти ж не вмієш дати порожі, ти мухи вбити не можеш. Як ти будеш вбивати, а як ти будеш вмирати, ти ж силою духа кволий, ти в Бога не вірив ніколи. Як ти будеш, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Так я піду на війну, бо є в світі інші кредити, бо у мене дружина і діти. Так я піду на війну, так я попру бій, бо м'язи час розім'яти, бо поражі відзігнати. Так я піду, а так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Так я буду вбивати, бо я бачив їхні рожі, це муху я вбити не можу, так? Буду вбивати, а вмирати я не збираюсь, бо у мене борги і кредити, бо у мене дружина і діти, бо не вмію я дати порожі, бо я мухи вбити не можу, а мій Бог то Україна, тож бережи мене, Боже. А так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. А так я піду на війну за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Так, це була Леся Рой, просто тут в студії отака от пісенька. А я її вперше чую, але ну справді, справді класно те, що називається, ну, справжнє, правдиве. Це ще раз Артем Полежака, так? Вірш Артема Полежаки, так. А давно це написано? Ну, пару тижнів тому, може, три. А що цікаво, от я от помітив собі, от, прослуховуючи цю пісню. Як на мене, от я вважав, що пацифізм – це заповідь «не убий». А ця пісня, вона абсолютно наскрізь пацифістська, але при цьому я піду на війну. Тобто, як це пацифістське? Я буду вбивати. Ні. А так я мухи вбити не можу. Але для того, щоб наступив мир, тобто таке от пацифізм, який під іншим кутом розглядається. Пацифізм під час війни. Тому що якщо я не піду на війну, то завтра Путін прийде в моє місце, в моє місто і там уб'є моїх родичів, там, чи ще накоїть якихось ділов. Тобто отакий він пацифізм воєнних часів. Так, ну от таке. Це програма «Реакція», шановні слухачі. Я нагадаю, що ефірний телефон, ще поки що є час, 044-239-62-95. Нагадаю, що мене звати Юрій Чабан, а нашим гостем сьогодні є Леся Рой, фронтмен гурту «Телері», яка от сьогодні, отак от те, що називається, ділиться своєю реакційною творчістю, творчістю, яка є реакцією на те, що відбувається навколо нас, на те, що відбувається в нашій країні. Ось уже... Та, мабуть, мабуть, півтора роки, от таке, от коли воно почало відбуватися активно. Це є реакція. А я зараз хочу так трошки змінити, знову ж таки, змінити тему і поговорити про те, що було на слуху от впродовж останніх кількох днів, що обговорювалося активно в соцмережах, що обговорювалося, про що говорили, що бачили, що мали. Цікавий момент, який мені особисто став помітним, що останні кілька тижнів тема Донбасу, тема цієї великої трагедії, тема цієї війни, вона з моєї стрічки в Фейсбук, та й не лише з моєї стрічки в Фейсбук, а з пошуку в Яндекс.Блогах, наприклад, вона зникає. Тобто люди якось переходять на інші теми, навколо нас весна вже, якби майже літо, відбувається, життя продовжується, люди займаються своїми справами, але, ну... От ще я хочу сказати, стосовно оцього всього, чи доцільне от наразі от таке от зміщення фокусу,
коли вчора говорили, а сьогодні, от я перед тим, як готувався до програми, я відкрив і думаю, які ж такі пости вибрати, які можна прокоментувати. Так, є пости, які, от, ну, я не знаю, зараз дуже швидесенько, те все-таки, що знаєш, мені... Знаєш, Юра, я не знаю, що в тебе у сторіжці Фейсбука, але у мене, крім фронтових... Події практично немає. Ні, це я люди, які новин... там зараз. А я говорю в цілому. Люди, які тут, в Києві. Я ну, кажу в загальній масі, звичайно. Ми сьогодні, я робила екскурсію таку хлопцям, знайомим з 71-ї бригади. У них було кілька годин між приїздом. Вони приїздом були в Києві з навчань і їхали знов-таки на фронт у Дружківку. То разів із десяток до нас підходили люди і ну просто на вулиці і цікавились, чи ви правда з 81-ї, а що там, і сипали новинами. Тобто, от просто посеред цього загального свята, Дня міста, підходили, дарували фенічки, просто якісь підбадьорливі слова говорили. Тобто я не вважаю, що люди якось призабувають чи перемикаються. Накал не спав, а десь те, що називається, доповнилось, якби одна складова наповнилась іншою складовою такою буденним життям. Ми вчимось просто жити із цією війною. Головне не звикати але до неї... цієї війни. Я не знаю, я не хочу звикати до цієї ну, війни. Ну ти не хочеш, то піди і Путіна посади десь у клітку. І хай він там сидить з генералами його. Ми мусимо або адаптуватись до цього, або отримати нервовий зрив. А ще отаке от цікавий коментар, який сьогодні абсолютно випадково я отримав від польського дипломата, президента, я, на жаль, точно не пам'ятаю, але він президент польської санітарної служби в Україні Пётр Кульпа, такий дипломат, я його абсолютно випадково зустрів. І ну, ми говорили про те, як реагує Польща на те, що відбувається у нас, чи є в Польщі такі проросійські настрої. Сказав, так, є співпереживання, так, є співчуття, але в цілому от останні кілька місяців відбулось те, що називається розчарування стосовно того, як діє наша влада, як ми наступаємо нібито... Все пропало, насливають. Таке розчарування, нагадаю, було з перших днів. Тому що... Як каже мій товариш, я не 100 баксів, щоб усім подобатись. Ну, але ти очікувала, що буде приблизно все так затягнуто? Я от не очікую, я дію за обставинами. У мене не стратегічне, а тактичне мислення. Я бачу якісь цілі, завдання і найближчі перспективи. Сьогодні, тут і зараз називається, ну, так? Ну, завтра. Добре, завтра. Що я робитиму завтра? Я знов поїду кудись десь у Маріуполь чи у Волноваху. І знову буду робити концерти, тобто кожний долучатиметься, наскільки зможе. Ну, чи розчаровують мене політики? Чимось радують, чимось розчаровують, але це такі самі люди. Ну, і моя теж функція як громадянина – це ну, лякати трошки політиків, тобто брати участь у якихось заходах, щоб показувати, ми за вами дивимось. Тобто, коли музикант і громадський діяч. Я зрозумів. Так, ну, в принципі, от у нас є дзвіночок, чекає міжміський дзвінок, тому давайте все-таки послухаємо, що говорять. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. А пам'ятаєте у Шевченка там і Тараса Григоровича? Тихіше, будь ласка, зробіть перемач. Так, вимкніть. Алло. От, вроді нормально. Так. Душе з прекрасним назначенням должно любить, терпеть, страдать. И дар Господний, и вдохновение должно слезами поливать. Я думаю, Леся, это вам тоже такое, можно, как бы Тарас Григорович вам посвящать. Тарас Григорович казав, боритеся, поборете, вам Бог помогає. И таке тоже было, да. Ой, что-то я еще так разговаривал, что-то еще. Ничего, не хвилюйтесь, все у нас будет добре. А уже меня тоже вдохновила вот эта ваша передача. Чотири строчки. Неумитая Росія, неумитая Росія, неумитое сражение, неумитое понині, умиватися не хотіть. Всього доброго, успіху. Спасибо вам теж. Так, дякуємо, всього найкраще. От така от реакція наших слухачів на те, що відбувається тут в студії. Це зворотня реакція. Так. А що цікаво, що ну, я не дуже тісно знайома із російськомовним, з російськомовністю.
з російськомовною творчістю Шевченка, але мені здається, що у нього тільки проза російськомовна була. І була і поезія. І щодо, що душа терпі, душа страдає, це було сказано російськомовою. Можливо, це стосувалося росіян, тобто підданих Російської імперії. А до нас це не має стосунку, а нам Кобзар казав, звісно, зовсім інші речі. Що ж, нам залишається лише сподіватися на те, що ця імперія, яка от сьогодні намагається відродитися шляхом так от шляхом цієї війни, шляхом цього намагання знищити Україну, що ця імперія зрештою закінчить своє існування, що закінчиться Путін і закінчиться імперія, що Україна відновиться у тих своїх кордонах, яких вона була, що схід і захід будуть разом не лише на словах, а дійсно одні будуть розуміти інші. Перші, других, другі, перших. Це була програма «Реакція». У нас сьогодні гість Леся Рой, гість нашої сьогоднішньої програми. Я думаю, наостанок, Лесечка, можеш побажати щось іще, якесь таке побажання нашим слухачам? Я думаю, що ми витримаємо все. Звісно, із якимись втратами, змінившись, ми вже змінились сильно, але я думаю, що ми переживемо ці скрутні часи, і ми такі чудові, що зробимо краще життя навколо себе. Ну що ж, дай Бог, щоб ми загартовувались так, як сталь, і щоб завтра ця сталь просто була міцною, яка просто якою не зігнути, ні зруйнувати. Так, на цьому програма «Реакція» закінчується. Мене звати Юрій Чабан, я, власне, цю програму підготував режисер прямого ефіру Олена Сингаєвська. В гостях у нас була, ще раз нагадаю, лідер гурту «Телері» Леся Рой. Що ж, до наступної суботи, до наступного ефіру. До побачення. Thank you.